Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про останні новини Чехії, новини квітня 2023 року. Перед тим, як розпочнемо, хочу вам подякувати всім тим людям, хто долучився до нашого збору, який проводився в березні для 3-ї окремої танкової бригади. Зібрали за 2 тижні близько 14 тисяч гривень. Всі ці кошти я передав. Про все це звітував на сторінках нашої ком'юніти, так сказати, нашої організації в Ютубі, в Телеграм-каналі та Інстаграм-каналі. До речі, хто не підписався ще на наш Інстаграм-канал або Телеграм-канал, то заходьте під це відео в опису, все це є, підписуйтеся, щоб бачити всю цю інформацію про ці всі звіти, про наше життя і так далі. Тож підписуйтеся, друзі, на наші соціальні мережі. Хочу додати, що збір далі ще продовжується, тому що кошти не зібрані ще. Залишилось близько 90 тисяч гривень, аби зібрати на авто, яке буде придбано на Куп'янський напрямок. Тож, у кого є змога, будь ласка, долучайтеся. Ваші 50, 100 крон, гривень, доларів, не знаю, чого-небудь дуже потрібні. Тож, будь ласка, у кого є змога, збір, контакти, все це також є під відео. Переходимо до новин. Перша новина – це українських біженців у Чехії чекають важливі зміни. Я раніше розповідав про це також в інших новинах. Президент Чехії Петр Павел наприкінці березня все-таки підписав схвалений урядом та парламентом законопроект «Lex Україна». Про це детально розповідав у окремому випуску, які зміни там чекають біженців. Зміни відбудуться в гуманітарних давках, наданню житлу та отримання коштів домогосподарствам від держави, які надають житло біженцям. Про це детально розповідав усе, тож можете передивитися ось тут. А ми продовжуємо далі. Міністерство праці розповіло, скільки українських біженців працює в Чехії зараз. Як ви вже знаєте, наприкінці січня 2023 року розпочалася реєстрація на продовження візи тимчасового захисту. Так от, до 31 березня 2023 року була ця реєстрація, тобто люди реєструвалися на продовження візи. Спочатку отримували листи, що їм продовжили візу до 30 вересня 2023 року, а потім вже приїжджали в ОАМПО, як правило, і там вже отримували ці візи. В принципі, там нічого складного не було, і, звичайно, вже багато людей отримало візи до 31 березня 2024 року. Так ось, з березня 2022 року по сьогодні в Чехії офіційно працевлаштувалося понад 200 тисяч українських біженців. Однак багато хто з них уже повернувся на батьківщину або переїхав до інших країн. Зараз кількість біженців, що працюють в Чехії, стабілізувалася і становить близько 98 тисяч осіб. Станом на 1 квітня 2023 року, якраз після закінчення реєстрації на візу захисту, у Чехії проживало 325 тисяч 742 біженця з України. З них 28% становили діти та 4% пенсіонери. А всього з початку війни до 1 квітня 2023 року Чехія видала українцям більше 500 тисяч віз тимчасового захисту. Цей документ дає біженцям якраз повний і вільний доступ до ринку праці в Чехії. Згідно з останніми опитуваннями, навички та кваліфікація біженців, що прибули, використовуються погано. Близько 80% з них працюють на низькокваліфікованих позиціях, хоча багато хто з них має вищу освіту і достатній досвід. Але вирішити цю проблему досить важко через саму структуру чеської економіки, тому що роботодавці у своїй масі потребують саме низькокваліфіковану працю. Крім того, багато українців не прагнуть підтвердити свою кваліфікацію та знайти відповідну їй роботу, оскільки вважають перебування в Чехії тимчасовим. Так, щось такі, друзі, новини. Ще одна новина, яка стосується українських водіїв, точніше біженців з України, які мають авто в Чехії на українських номерах. Так от, Мінтранс Чехії готує реєстр українських транспортних засобів. Передбачається в першу чергу зв'язати людей, які мають візи тимчасового захисту та конкретні автомобілі, якими вони володіють, що полегшить владі видачу штрафів. Реєстр має розпочати функціонувати у другій половині цього року. Зараз Чехією їздить близько 38 тисяч автомобілів з українськими номерами. Так от, вони хочуть запровадити реєстр переважно для того, щоб можна було відстежити відповідальність порушників. Для цього
потрібно зв'язати машину з конкретною людиною, що зараз буває в Чехії дуже складно. Якщо хто не в курсі, то транспортні засоби з України нині не повинні проходити технічний огляд у Чехії, оскільки вони вважаються автомобілями у міжнародному сполученні. Застрахувати їх також неможливо. Про це все ми розповідали з нашим другом Олександром Литвиненко ось в цьому відео. Будь ласка, придивіться його уважно, там знайдете дуже багато відповідей на ваші питання. Одним з головних пунктів там є, якщо незастрахований український транспортний засіб завдасть збитків у Чехії, то чеська сторона відшкодує збитки стороні, яка постраждала і не вимагатиме компенсацію від українських автомобілів. Але ця допомога діє і діяла лише перші 6 місяців після виїзду з території України. Тож, друзі, обов'язково ознайомтеся з цією інформацією. Це дуже важливо для всіх тих, хто має авто з українською реєстрацією в Чехії. За даними страхових компаній, з початку березня минулого року, тобто року 2022, до кінця лютого цього року, року 2023 в Чехії, сталося 2611 нещасних випадків, які спричинили незастраховані збитки. 2022 року в Чехії сталося 173 ДТП за участю українських автомобілів. Минулого року асоціація виплатила з гарантійного фонду понад 250 мільйонів крон, пропорційна частина яких пішла на відшкодування збитків, заподіяних українськими водіями. Ну і наступна новина, яка стосується всіх жителів в Чехії та іноземців, які мають робочі карти, візи, ВНЖ, тривалий побут, та й біженців також. Міністерство фінансів Чехії планує серйозно реформувати систему ПДВ в Україні та вже підготувало відповідний законопроект, який, на жаль, змінить це ПДВ. Тож відомство пропонує замість нинішніх трьох ставок, якщо хто не в курсі, в Чехії діють три ставки ПДВ, це 21%, 15% та 10%, використовувати дві, базову розміром 21% та знижену розміром 14%. Після змін багато товарів та послуг, на які зараз діє мінімальна ставка 10%, перейдуть під максимальну ставку 21%. Це неминуче підвищить їхню вартість. Йдеться, наприклад, про розливне пиво, водопровідну воду і каналізації, готельні послуги, квитки на спортивні та культурні заходи і багато інших послуг. Підвищити ПДВ з 10 до 14% міністерство планує на ліки, квитки на громадський транспорт, ресторани, книги, газети, журнали або безглютенові продукти. Навпаки, знизити ПДВ із поточних 15 до 14% пропонується у продуктів харчування та безалкогольних напоїв, медичних товарів, будівельних робіт, дитячих автокрісел. Нововведення має підвищити доходи держави на 24 мільярди крон на рік. Уряд обговорить цю пропозицію Мінфіну найближчими днями, проте чи ухвалять закон і в якому вигляді – невідомо. Опозиційна частина Палати депутатів виступає рішуче проти, та й у коаліційній частині точаться суперечки щодо окремих товарів та послуг. Зазначу, що ПДВ є головним податковим доходом Чехії, становлячи близько 45% від загального обсягу податкових зборів. У 2022 році було зібрано 536 мільярдів крон ПДВ, що на 15,6% більше, ніж роком раніше. Так що, друзі, ось такі зміни, які нас чекають. Що думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це всі основні новини, які ми хотіли поділитися з вами на сьогоднішній момент. У мене на сьогодні все. Зустрінемося в інших випусках. Не забудьте, звичайно, поставити вподобайки, підписатися на наш канал та написати вашу думку в коментарях. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!